Ялинку з ворожих снарядів зробили українські військовики, які боронять рубежі на Маріупольському напрямку. Бійці кажуть, це переважно заборонені мінськими домовленостями снаряди. На їхні пошуки витратили 20 хвилин. Кажуть, якби хотіли змайструвати 10-метрове дерево, проблеми з матеріалом також би не виникло. Адже попри всі домовленості, обстріли чути щодня. Несвяткову ялинку можуть передати найманцям у будь-який спосіб на визначеній ними ділянці лінії фронту, жартують армійці.